Мільярди людей протягом тисячі років святкують одне з найголовніших свят на планеті – Різдво. Цього дня прийнято ходити в гості, дарувати подарунки або ж просто вітати одне одного і таким чином ділячись душевним теплом. Наші краяни також підготували для вас порцію різдвяних привітань. Тож залишайтеся разом із нами. Бути щасливими людьми, бо багато подорожувати і йти до своєї мети. Всіх земних і божих благ. Всім, всім, всім. Миру, в першу чергу, добра, багатства, покращення в нашій всій системі. Рік провести, щоб на високому рівні був. Всім добра, всім здоров'я, успіхів у всьому. Вітаємо вас із Різдвом Христовим. Бажаємо вам щастя, здоров'я, всім-всім, що ви хочете, щоб з вас було цього року. Вітаю всіх з Різдвом Христовим. Це світле свято, в першу чергу душевного спокою, благополуччя в родині, миру і всього-всього найкращого, що тільки може побажати людина. Прежде за все здоров'я, далі багатства, гарних друзів, мир, здобуток. Це саме добре. Це все. А також, що вони самі побажають, щоб воно збулося. Щоб мир наступив на Україні, і щоб люди всі мали те, що собі забажали. І нехай ті новорічні святкові бажання остаються на цілий рік. Міцного здоров'я, тому що воно все ж таки, я думаю, дуже важливе. Сімейного благополуччя. Кращої влади, влади, яка бачить людей, чує. По-перше, хочеться побажати всім нам мира, добра, злагоди, достатку в сім'ях. Щоб все було гаразд і у вас, і у нас. Щоб всі жили у мирі. Це найголовніше для нас і для вас. Щоб збиралися родинами, їли страви різдвяні, пригадували все краще, Богу молилися. Ну, все саме найкращого всім. У наш час, звичайно, можна обійтися і телефонним дзвінком. Головне – дати зрозуміти небайдужим вам людям, що ви їх пам'ятаєте і бажаєте їм тільки найкращого. Тож обов'язково привітайте своїх близьких із цим чудовим святом Різдва Христового.